Привіт! Вітаю вас на моєму мистецькому каналі. Сьогодні займемося ліпленням з пластиліну. Створимо овочі та фрукти. Іншими словами, створимо скульптурні зображення. Адже ліплення з пластиліну належить до такого виду образотворчого мистецтва, як скульптура. Це є відтворення дійсності в об'ємних формах. Для роботи нам знадобиться пластилін, досточка і стеки. Перед початком роботи розігріємо пластилін бордового кольору і формуватимемо коренеплід. Це і буде наш столовий бурячок. Корінь буряка готовий. Тепер нам потрібно пригадати форму його листя. Стеком промальовуємо жилочки на листочках. Збираємо листя в одну розетку, для того, щоб потім приєднати до коренеплода. Столовий бурячок готовий. Удосконалюємо його форму з допомогою стека, адже наш виріб має виглядати акуратно. Жовто-гарячий пластилін обираємо для виготовлення морквини. Пригадуємо форму листя моркви. Пропоную з зеленого пластиліну виліпити таку ніби качалочку, розділити її на декілька частин і з допомогою стека прорізати листочки. Листя моркви також формуємо в розетку, тобто складаємо разом в такий віничок і приєднуємо до коренеплода моркви. Ззовні на коренеплодах завжди є нерівності, тому стеком наносимо характерні виїмки. Для виготовлення груші обираю жовтий пластилін, розминаю його, формую кулю, потім з кулі витягую форму груші. З допомогою стека, це в мене стеки для мастики на торти, ви можете скористатися звичайною ручкою, роблю характерну виїмку. Із чорного пластиліну зображаю чашолистики. З коричневого пластиліну виготовляємо плодоніжку. Не забуваємо про листочок, формуємо кулю,
Потім витягуємо цю кулю у формі веретена, або можна ще назвати форма ока, і розплюснуємо її. Також не забудемо промалювати прожилки стеком. З жовтого пластиліну виготовляю наступний фрукт – яблуко. Ви знаєте, що яблука бувають різних кольорів. З допомогою червоного пластиліну ми зробимо наше яблучко рум'яним. Розтираємо пластилін з допомогою стека, пальчиків. І маємо ось такий вигляд яблучка. Далі робимо все те, що робили із грушкою. Формуємо чашолистики, плодоніжку і листочок. Тепер виготовимо червоний овоч. Мабуть, ви вже здогадалися, це буде помідор. Плодоніжка помідора схожа на зірочку, яка може мати 5-6 промінчиків. Тому спочатку робимо качалочку, робіть її з допомогою досточки, потім розділяємо цю качалочку на 5-6 частин і кожну частину загострюємо з одного боку. Потім тупими боками об'єднуємо наші заготовки, щоб утворилася зірочка. І приєднуємо цю зірочку до плода. І виготовимо останній на сьогодні у нас овоч. Це зелений огірочок. Також формуємо качалочку, але вже таку товстішу, аніж попередні. Надаємо їй форму огірочка. Із білого пластиліну будемо забарвлювати носик огірка, тому білий пластилін накладаємо з одного боку і з допомогою пальчиків і стека розтираємо. Для контрасту можна також використати жовтий пластилін, наліпити, буває, на огірочках залишаються квіточки. Формуємо зелену плодоніжку і також приєднуємо до нашого овоча. Щоб можна було виготовлені овочі та фрукти об'єднати в красиву композицію, виготовлю дощечку. Це буде кухонна дощечка прямокутної форми, тому розминаємо пластилін і формуємо прямокутну форму з допомогою стека, тобто вирізаємо. Дощечка завершена. Тепер можна скласти овочі та фрукти на її поверхню.
Якщо у вас немає стеків, ви завжди можете використати підручні матеріали, наприклад, дерев'яні палички, ножиці, ручку, тобто, що дозволяє ваша фантазія. А нашу роботу завершено. Напишіть в коментарях, чи легко далося вам виготовлення даних речей, чи все було зрозуміло. Підписуйтеся на мій канал. Далі буде багато цікавих робіт. Тисніть на дзвіночок праворуч, щоб не пропустити нове відео. З вами була Людмила Буглак. До нових зустрічей. До побачення!